Вітаю, друзі! Сьогодні діючий президент України Петро Порошенко разом зі своїм візаві кандидатом в президенти України Володимиром Зеленським здавали аналізи. Як все відбувалося, дивіться на нашому каналі, було цікаво. Ми тут, нам треба буде дати аналіз країни. Так. Скажіть, там, ми переносите договор, чи є вас алергія на спирт? Чи... Та я нормально все думаю. А що перше ви запитали, що я є перенос? Ви переносите забор аналізу на крові. На розвіну? Беріть. Нормально, так? Так, який саме аналіз ми стоїмо? Який треба? На наркотичний ризик. Да. Добре. Наркотики. Так, добре. Тоді, будь ласка, заповніть. Дуже дякую. Владимир Александрович, на улочку вы выходите? Сдал кровь, все же надо было, все крови из меня выкачали, но слава богу, во мне его и ее много. Кровь молодая, в общем, посмотрим. Через три дня, на глубокий анализ, через три дня мы получаем результат на электронную почту. Всем покажем, все официально. Незважаючи на дивну форму подання, запросили на стадіон Олімпійський. Я сьогодні на стадіоні. Я так розумію, Володимира Олександровича не було. Я прийшов, тебе нема. Но я твердо переконаний, що він набереться мужності, доїде сюди і дебати відбудуться. Тим більше, що це є вимога українського закону. Я передбачаю, що було би добре, якби дебатів відбулося би декілька етапів. Дорогі друзі, не забудь підписатися на канал Політика.UA, аби знати більше і нічого не пропустити.